English for Kids Online. Розпочинаємо з вами цим відео останній юніт, останню тему. Юніт 20-й – Families. За робочим зошитом до підручника Prepea 6-й клас, авторів Косован Вітошинська. І так, complete the sentences as in the example. Use the family tree. Треба доповнити речення за прикладом, користуючись нашим сімейним деревом. І так, Felix is Olivia's husband. Daniel is Lily's father. Daniel – тато Лілі. Lily is Tom's sister. Lily – сестричка Тома. Archie is Lucy's uncle. Archie – дядечка Lucy. Lucy is Mike's mother. Lucy – матуся Майка. Lucy is Anne's aunt. Lucy – тітонька Anne. Tom is Emily's nephew. Tom – небіж Emily. Archie is Olivia's son. Archie – син Олівії. Olivia is Henry's grandmother. Olivia – бабуся Henry. Mike is Henry's cousin. Mike – кузен Henry. Lucy is Daniel's wife. Lucy – дружина Даніела. Anne is Emily's daughter. Anne – донька Emily. Felix is Tom's grandfather. Felix – дідусь Тома. Archie is Mike's uncle. Archie – дядечко Майка. Anne is Daniel's niece. Anne – племінниця Даніела. And Lily is Olivia's granddaughter. Ну і Lily – це онука Олівії. Great. Ось перед вами цей малюнок, ця схемка. Можете звіритися. Вправа друга. So write sentences about your family. Напишіть речення про вашу родину. You may use the following words and the example. Ви можете використовувати відповідні слова і приклад. І так, my aunt is a tall woman with long blonde hair. Далі, my sister is a tall girl with long fair hair. Моя сестричка – висока дівчина з довгим світлим волоссям. My dad is a tall man with short dark hair. Мій татко – високий чоловік з коротеньким темним волоссям. My uncle is a slim young man with хай буде short dark hair, знову ж таки. Мій дядечко худенький, молодий чоловік, так, хлопець з коротким темним волоссям. І останнє, my granny is a short woman with gray hair. Моя бабуся, жіночка маленька на зріст, з вже сивим волоссям. Gray – це сиве волосся. Well done! So, write about your family. Напишіть про свою родину. На цьому у нас урок перевірки знань завершено. Goodbye, good luck. Не забувайте, будь ласка, про підписку на канал, вподобайку. Діліться цим відео зі своїми однокласниками. Ну, звичайно, зберігайте цей плейлист. Він буде доповнюватися і продовжуватися в наступному навчальному році. Goodbye, good luck.